Уже з 8-ї години ранку під міською радою було гаряче. Там зібралися свободівці, щоб не допустити до участі у сесії міськради депутатів, колишніх однопартійців Романа Навроцького, Івана Сорокаліта та Ігоря Турцького, яких позбавили членства у партії, аргументуючи, що вони не голосують за важливі рішення. А ще прийшли тернополяни, які проти забудови на бульварі Петлюри. Я прийшов відстояти думку громадськості, так як на бульварі Петлюри планується відбувати забудова. В 2014 році продали земельну ділянку. Також недавно на сесії міської ради, я не можу точно сказати, яке це було засідання, планують здати в оренду інший кусок землі. Тобто, виходить, один єдиний вільний клапоть землі, на якому мали би бути дерева, її планують забудувати. Причому, що це бульвар, це мала бути зелена зона. Мешканців ніхто не питає, нічого не питають. Одного прекрасного ранку присинаюся, у мене під вікнами забор стоїть. Вимагаю, щоб забудову припинили. Усі чекали, чи розпочнеться сесія, та уже о 9-й годині надійшло повідомлення, що міську раду замінували. Про це міському голові повідомив начальник головного управління Нацполіції в області Олександр Богомол. Також поліція передала цю інформацію на гарячу лінію міської ради 1580. А ще повідомлення про замінування отримали працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Повідомлення про те, що на російській мові, завжди, як каже, провокація повинна бути провокативна до кінця, про те, що заміновано горсовет, буде гореть, буде фейерверк, буде взриватися. Відповідно, я попросив би всіх дотриматися дисципліни. Зараз будуть працівники поліції обстежувати, вони вже обстежують міську раду середини і територію також будуть обстежувати. Поки відповідні служби перевіряли, чи справді є у приміщенні небезпека, більшість працівників установи евакуювали. Проте керівництво міської ради та деякі депутати все ж залишились всередині. Уже близько 10-ї години на сесію прийшли депутати Сорокаліт, Навроцький і Турський з іншими депутатами та тернополянами, які їх підтримують. Свободівці не впускали їх до міської ради та закликали Сорокаліта, Навроцького і Турського скласти мандати. Ті у відповідь закликали скласти мандат депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимира Стаюру. Згодом депутати, колишні свободівці, стали вимагати, щоб до них вийшов міський голова Сергій Надал, чого таки домоглися. Він, зокрема, зазначив, що сесію проводити не можуть, оскільки приміщення міськради заміноване. Депутати ж вимагали провести сесію на вулиці. Надал вийде до людей! Надал вийде до людей! Надал вийде до людей! Депутати, підійдіть, хто присутній. Реєструйте прізвище. Фракція «Самопоміч». Фракція «Самопоміч», хто присутній? Та ми без вас проведемо. Виявилось, що погоджуючись проводити сесію на вулиці, міському голові, ймовірно, було відомо, що сесії не буде через нестачу кворуму. Вийшли під міську раду зі словами, що можна проводити сесію, ви погоджуєтеся, якщо буде 22 депутати. Але ви сказали, що у вас тут не набереться 17. Ви вже до того підрахували, скільки депутатів? Так. Це дуже просто, тому що на цей час в приміщенні міської ради було близько 15 депутатів. Частина з них розійшлася зразу на вимогу правоохоронців, частина залишалася тут. Я, вийшовши на вулицю, побачив ті депутати, які були присутні, це представники двох фракцій. Блоку Петра Порошенка, яких є 7 чоловік, і партії «Самопоміч», яких також є 7 чоловік. Це разом буде 14. Ще могли бути з ними декілька чоловік. Тих троє, яких «Свобода» вигнала з партії. Це разом може бути максимум 17. По тих руках, які були підняті, я більше 15 не нарахував.
Депутати ще довго вирішували, яким способом все ж провести сесію, міркували над тим, щоб знайти інше приміщення для їхнього засідання, поки міська рада замінована. Та сесію все ж перенесли на невизначений термін. Згодом на брифінгу міський голова зазначив, що якщо сесії міської ради через такі пікети і надалі не відбуватимуться, то він готовий сприяти тому, аби відбулися дострокові вибори депутатів до Тернопільської міської ради.